Вітаю, ви дивитесь новини у студії ведуча Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері й дитини 2 дівчинки та 3 хлопчики, повідомила акушер Надія Жаруха. За словами медиків, усі немовлята здорові. 8 волонтерів з Нідерландів приїхали на Тернопільщину, щоб провести 10-денний літній табір для дітей з інтернатних закладів. Про це повідомив співорганізатор табору Андрій Назаренко. За його словами, зараз таборовики відпочивають у Кременці. Протягом 10 днів волонтери з Нідерландів запланували для дітей різного роду активності, такі як спортивні ігри, конкурси, майстер-класи по виробленню браслетів, розмальовування обличчя різними кольорами, ігри, бінго. Тобто цілий ряд багато заходів для того, щоб зробити літній табір незабутній і цікавим для таких дітей. За словами Андрія Назаренка, благодійний фонд «Майбутнє сиріт» співпрацює з нідерландською волонтерською групою протягом останніх 10 років. Кошти для проведення табору нідерландці збирають самостійно. Фонд «Майбутнє сиріт» почав діяти 26 квітня 2006 року. Він займається соціальною адаптацією випускників інтернатних закладів. 30 дітей віком від 6 до 15 років взяли участь в іграх «Спортивні канікули». Захід провели на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1 в Тернополі. Це четверті змагання, які організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення цього літа. Більше про це у сюжеті. Розпочалися спортивні канікули з 10-хвилинної розминки. Проводить її фахівець Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Оксана Максимчак. Це загальнорозвиваючі вправи для різних груп м'язів, і для шийного відділу, і для тулуба, для плечового поясу. Робимо для того, щоб їм легше було бігати, пригати, скакати, ну і для того, щоб не були забиті. Ці м'язи вони повинні розвиватися. Дітей розділили на дві команди – «Спарта» і «Барса». Першою – естафета «Біг з баскетбольним м'ячем». Оббігаючи змійкою фішки і передавання м'яча наступному учаснику. Після чого дитина стає в кінець своєї команди і біжить наступний. І так, поки не виконає вся команда дану естафету. Це естафета з елементами легкої атлетики. Діти долають дистанцію з перешкодами, передаючи один одному кільце. Ми тільки що бігали, стрибали, було ніби весело, але жалко, що ми програли все-таки. Не думаю, нам треба швидше бігати, і думаю, це не рівні сили були. Естафету на швидкість і вправність проводить фахівець з відділу спортивно-масової роботи Ніна Крепка. Першого учасника в руках естафетне кільце. За свисточком він біжить, долає дистанцію, застрибує перший обруч, перестрибує. Застрибує знов і передає естафету. Завдання наступного учасника – зробити те саме, але естафетне кільце забрати. 9-річний Костянтин Бартуш каже, що найбільше йому сподобалися вправи з м'ячем. Це для мене було дуже легко, бо цим я вже футболом займаюся з 5 років, а мені зараз 9. Загалом було 6 легкоатлетичних естафет. Змагання відбувалися дуже в запеклій боротьбі, команди дуже сильні, тому ми вирішили, у нас буде нічия за результатами, не ми вирішили, так результати показали. Тривали змагання годину. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини. Наступні спортивні ігри в Тернополі пройдуть 13 серпня о 16 годині на бульварі Данила Галицького. Вперше спортивні ігри в Тернополі провели у 2017 році, повідомила речниця Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. Т-60 рятувальників із 16 областей України змагатимуться за Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Змагання пройдуть у Тернополі з 31 липня по 6 серпня, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Найсильніші та найспритніші рятувальники в складі 16 команд з різних куточків України долатимуть смугу з перешкодами, здійснюватимуть бойове розгортання, підніматимуться на швидкість по штурмовій драбині на 4-й поверх навчальної башти. На змагання прибуло близько 160 спортсменів. Серед учасників – 7 жінок, які змагатимуться поза регламентом в особистому заліку.
Урочисте відкриття цього видовищного спортивного свята відбудеться 31 липня о 13:00 на Тернопільському міському центральному стадіоні. Перші змагання з пожежно-прикладного спорту відбулися у Тернополі 1997 року. Цьогоріч вони відбуваються вдруге, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко.